Du bist auch auf Дорогі, сьогодні ви почуєте про те, як Pirate Bay перетвориться у сервіс відеострімінгу, про те, як розумний годинник Samsung буде розпізнавати власника по виглядах, та про Marvel OS, яка перетворює смартфон на Android, десктоп на Linux. Pirate Bay потихеньку перетворюється на сайт з онлайн-відео. Тепер торренти не обов'язково попередньо завантажувати на комп'ютер, а запускати їх можна прямо у браузері. Це стало можливо завдяки інтеграції плагіна Torrent Time. Натиснувши кнопку Stream It,